Снігопади, вітри та узбережні шторми. Негода не дала відпочити у вихідні мешканцям кількох європейських країн. Південь Австрії завалило снігом найрясніше за місяць. Снігопад тривав 3 дні поспіль, насипавши 1,5-метрові кучугури. Транспортне сполучення з багатьма містечками повністю заблоковане. На розчищення заметів відрядили вояків. Найближчими днями ситуація не покращиться. При низькій температурі повітря прогнозують не тільки сніг, але й дощі. Затоплені будинки, поламані огорожі та пошкоджена набережна – такі наслідки сильного вітру та 8-метрових хвиль на півночі Іспанії. Завдяки попередженню люди не постраждали. Подібна ситуація і у Португалії. Там височенні хвилі пошкодили кілька узбережних ресторанів і повністю зруйнували 2 бари. Господар одного з них, намагаючись врятувати свою власність, зазнав поранень. На португальському узбережжі оголосили помаранчевий рівень небезпеки.